місцевих керівників уряд останнім часом критикував за затримки у виплатах зарплат і пенсій. Прем'єр Микола Азаров навіть обіцяв звільняти з роботи тих, хто киває на затримки казначейства і зволікає з соціальними виплатами, формуючи борги. Однак нищівна критика регіональних лідерів заборгованості, на жаль, суттєво не зменшила. За даними Мінсоцполітики, борг із зарплат 1 мільярд і 9 мільйонів гривень. І це гроші, які не отримують як бюджетники, так і працівники приватних підприємств. Пенсії, на щастя, отримують вчасно, та є давні борги. І це майже 10 мільярдів гривень. Борг із соцвиплат – 724 мільйони. Борги куди не кінь оком. Без грошей сидять і бюджетники, і ті, хто працюють на приватних підприємствах. Лише за офіційними даними, борги по зарплаті Україні – понад 1 мільярд гривень. Ірина Таратушко о 5-й ранку виходить на роботу безплатно вже третій місяць. Возить людей на поламаному трамваї. Слюсарі відмовляються ремонтувати його задарма, тож лагодить усе сама. Такі ж проблеми в усіх комунальних транспортників столиці. На роботу ходять, бо бояться її втратити. Кого общежитием пугают, кого увольнением. Сказали, сразу всех уволят. Я говорю, вы знаете, у меня есть кашка дома овсяная, я вам ее наварю и принесу. Будете вы ее кушать? Я ем. Така ситуація чи не в кожному регіоні України. Комунальні підприємства заборгували працівникам понад 53 мільйони гривень. Держава – 356, а приватні фірми – переважно це оборонні підприємства та авіакомпанії, серед яких і сумнозвісний «Аеросвіт» – 600 мільйонів гривень. І це на фоні бадьорих звітів, скажеться міністр соціальної політики. Востаннє попереджаю, що при виявленні прихованої заборгованості із заробітної плати будуть вживатись жорсткі заходи. Пенсії платять часно, каже міністр, та є давні борги – це майже 10 мільярдів гривень. А ще майже 800 мільйонів держава завинила за соцвиплатами. Породіллі Дніпропетровська отримали допомогу лише після виходу сюжету у фактах. До того грошей надавали 3 місяці. У фонді соцстраху виправдовувалися. Допомога застрягла у казначействі та рекомендували звертатися до прокуратури. Після виходу предыдущего сюжета утром в роддомі случився ажіотаж. Він ще не вийшов в ефір, але гроші вже були зачислені на карточки. Мінсоцполітики вимагає розв'язати проблему до кінця року, а на приватні підприємства обіцяє наслати податківців та правоохоронців. Щоправда, економісти вважають, великих перспектив така боротьба немає. Місцеві бюджети цього року не дорахувалися понад 6 мільярдів державних асигнувань. Якщо не буде траншів Міжнародного валютного фонду, у нас зростає заборгованість по оплаті за російські енергоносії, буде зростати заборгованість по соціальних виплатах і, безумовно, і місцевим бюджетам неможливо буде ні на що розраховувати ні в листопаді, ні в грудні місяці. З боргової ями, каже експерт, нас міг би врятувати транш МВФ і європейська допомога, якщо Україна все ж спроможеться укласти угоду про асоціацію. А ще боротьба із корупцією поки недолуга. Ольга Чайкова, Валерія Мальченко, Володимир Коваленко, Денис Синегін. Факти. ICTV.